Ці фотографії, зроблені влітку 2014 року, в київському госпіталі побачили, мабуть, всі українці. На них одружуються два важкопоранених миколаївських десантники. Зворушливу історію кохання розповіли всі засоби масової інформації, як і те, що одному з хлопців, Руслану Яришу, медики в той час поставили невтішний діагноз. Нібито шансів стати на ноги у нього немає. Втім, добре, що Руслан продовжує боротьбу за можливість ходити і вести повноцінне життя. Він народився в селі Червона Українка Березенського району Миколаївської області. Там навчався до 9 класу, а згодом приїхав ближче до обласного центру, до бабусі. Їздив, вчився, паралельно десь там працював, підробував, щоб не бути обузою для батьків. Закінчив учебу. Ну, в принципі, була така весела історія. Призвали мене, прийшла повістка в воєнкомат, передали, ну, на словах передали. Я не приехал, естественно, бо я учился, работал. Со временем мне пришла повестка, типа, с милицией вызовем в следующий раз. Я уже сорвался с работы, приехал как раз, учебу уже заканчивал. Було це в 2011 році. Руслан прийшов в медкомісію, потрапив до 79-ї аеромобільної бригади, рота вогневої підтримки 1-го батальйону. Рік служби пролетів, і хлопець повернувся до звичного життя, влаштувався на роботу, доволі швидко отримав підвищення, а через півроку після демобілізації зустрів колишнього товариша по службі. Дружили так і після служби, підтримували відносини. Ну, в принципі, по сьогоднішній день підтримуємо відносини, постійно з усіма хлопцями. Ну, говорить, може, підемо знову пороха, понюхаємо, контракт підпишемо, вроді би, як би, хорошо, нормально, ну, як би, по нас. Такое дело. То есть тебе нравилось, да? Ну, да, да. У меня отец прошел Афганистан, и, ну, у меня как бы такой маленький пунктик был, типа, чтобы не ударить лицом в грязь, я тоже должен, ну, что-то, может, не то, что ему, в принципе, доказывать там нечего, для себя. Руслану і строкова служба подобалась, втім він не очікував, що контрактна не стільки відрізнятиметься. У лютому 13-го року він почав оформлювати документи, вже незабаром підписав контракт і повернувся до рідного 1-го батальйону. Ніяк на строчній службі, якщо спомнити, солдат спить, служба йде. Тому що как бы, на то время, як армії такої, ну, можна сказати, що не було, не существовало. Это было что-то непонятное. Вспомним, если срочно, то долго света не было, стрельбища не было, потому что там на полигоне какие-то были приключения. Это, ну, я говорю, за 2011 год. То есть, ну, не такая служба. Я, наверное, на контракте за неделю получил больше информации, больше всего, чем за год службы на срочке. Учения масштабные, ну и плюс такая рота. Показательно, как бы, ну, боевая, учения какие-то, ну, весело, постоянно движение, а движение – это жизнь. Вже наприкінці 13-го року почались події на Майдані. Тоді бригаду перевели на особливий стан. Військові з хвилини на хвилину очікували наказу вирушати до Києва. Щоправда, хлопцям командування бригади сказало наступне. Несіть свою службу, в політику не вникайте, воно вам не треба. Потому что вы не у политики, вы даете присягу народу, ну и с политиками там влазить в эти майданы, мы нигде, ну то есть даже вот вспомним, если Майдан, когда приезжали к нам, свалили Ленина, ну, мы в стороне стояли бы, потому что нам, ну как для бойца, скажем, где-то быть, принести залет на часть. И потом начнется разбирательство и тому подобное, ну как бы мы давали присягу народу и мы в сторонке стояли. То есть гражданские там решали между собой, как, я не знаю, как это правильно объяснить. Да, душевно, как каждый, ну, человек, мы переживали эти все события, что творилось, как творилось. На початку наступного року кримські події. Тут вже довелось виїжджати. Миколаївські десантники були першими, хто став на умовному кордоні між материковою Україною та захопленим Кримом. Как я читал после этого всего в новостях, в интернете, ну, знаете, как уже нечего делать, уже сидишь дома и пытаешься как-то информация чуть-чуть немножко владеть, что говорили об этом, как говорили, то смотришь, что вообще, ну, как заявили, и, ну, смотрел видео, впервые в Крым попали казачки, бандеры, правосеки. То есть, хотя на самом-то деле такого ж не было. Там, ну, было у нас всего лишь там немножко, такая сгорстка, скажем,
которые перекрывали, ну, делали все возможное, чтобы не было дальнейших каких-то прорывов. Там, на кримському кордоні, хлопці постійно виконували якісь завдання. Відчуття можливої ескалації конфлікту було. І незабаром надійшов наказ рухатись на Донбас. Приказ поступив, він не обговорюється. Надо зробити, значить, надо зробити все. Як, ну, більшість бойців, скажімо, поступає приказ, він же ж не обговорюється, все. Ну, прийшов приказ, все, значить, все, двинули, все, без всяких проблем. Тобто ніхто, там, я же говорю, задню не здавав. Ніхто там, скандали, істерики, нікого не було, скажімо так. Построїли, приказали, все, по машинам і вперед. Перший бій, який потрапив Руслан, стався під Красним Лиманом. Тоді все відбувалося механічно, як розповідає хлопець. Зрозумів, що відбулось вже після бою. Какой-то ажиотаж, скажем, какой-то адреналин в крови играет, все делается после этого. Оно как бы, я же говорю, люди, которые были на контракте, у них уже какой-то есть определенный алгоритм действий. Они не как солдат на срочке там, а что, где, уф, все, потерялся, не знаю, паника. А тут чисто алгоритм действий. То, что нарабатывалось до этого, постоянные стрельбы, постоянные выходы, какие-то действия. Не, ну подожди, ну чисто психологически. Ты же делаешь разницу между тем, что ты на полигоне, на стрельбах, и над тобой что-то летает, что тебя не заденет. Я же говорю, в таком состоянии, в этом адреналине, как бы у тебя на автомате все, и, ну, не объяснить. После этого всего произошедшего, ну, что произошло, только аж потом начинаешь осознавать, что, где, как было. Ну, все на автомате делалось. Офицеры дают команды, все, как бы, ну, сержантский состав. И, ну, в принципе, как до этого все отрабатывалось, там, на учениях, на полигонах, еще что-то. И что, ну, в целом, я же говорю, этот адреналин, этот за вздор такой, ты делаешь свою работу, ты даже не думаешь о том, какие-то там выстрелы, и это все, ну, ты к этому всему привыкший. Так сталося, що в найгарячіших точках на мапі антитерористичної операції Руслан не встиг побувати, був важко поранений. За що себе певним чином докоряє і зараз. Шкребет внутрі, то що я так, ну, не дуже много побував, скажем, не підтримав ребят в тяжелу минуту, не був. Тебя уже зависело? Ну, не зависело, ну і, скажем, меня їм теж не хватало би. Вже 2 роки минуло після поранення, Руслан не може змиритись з тим, що відбулося. Йому поставили невтішний діагноз – інвалідний візок. Без варіантів. І почути це хлопець не був готовим. Я одразу, коли мене ранило, ще в реанімації лежав, я сказав, так, зараз ще от пару днів полежу, відпуск взяв, все, встановлюсь і до ребят назад. Ну, немножко затягнулося. Поранення Руслан отримав в червні 2014 року в Донецькій області. Засідка. Там розвилка на Ямполь і Закотні. І от на цій розвилочці там задача була така, терикон треба було взяти висоту. Заводили, супроводжували колону, заводили колону. Нас тоді були УАЗики, нас обстріляли під Красним Лиманом. Там така ситуація случилась, що нас пересадили на броню. Ну и на броне были, сопровождали колонну, заводили это все, задача была взять, все, мы в принципе погнали свою задачу делать, и зеленка получается с левой стороны. Сказать грешить на кого-то не могу, но дело в том, что зеленки выстрел 7.62, ну, скорее всего, это была снайперская винтовка Драгунова, 7.62 мне прошило. Я сидел на броне, и плюс, получается, мне прилетел ВОК-25П с подствольного гранатомета, да, граната прилетела. Меня сначала прострелило, и получается, ну, как шум в ушах, все, такое легкое помрачнение, и тут меня такой удар, буф, я просто с брони упал. Рядышком ребята были, меня сразу, ну, сняли, разорвали, разрезали все. На мне первую помощь оказали. Осколками чуть накрыло.
разорвали, первую помощь оказали, меня на бронетехнику, до Изюма, на Изюме на вертушку, вертушкой в Харьков. В Харькове прооперировали, брали осколки, те же дужки там, лопатку собирали. И после этого меня через 2 дні в Київський госпіталь. Руслан довгий час перебував в реанімації, адже паралельно виникали ще проблеми, і весь час поруч була кохана людина – Олена. Мужня дівчина не покинула хлопця після того, як дізналася про його невтішний діагноз. І пара одружилася в Київському госпіталі. Саме тоді, коли Руслан був ще важким пацієнтом. Робили перев'язки, в принципі, медикаментозно, ще там щось прокалювали, лечили. Такое медикаментозно. Уже оперативного вмешательства не было вообще. То есть в Киеве. Все оперативное вмешательство было только в Харькове. Сделали все и отправили в Киев. Был тогда очень тяжелым. Лежал на животе только. Меня приходили, перекручивали. Одна рука рабочая всего лишь была левая. Правая полностью повреждена. Там пол лопатки нету. Собирали ее. И первое ощущение, когда открыл глаза, ног не чувствую, и ешкин кот. Давай там пытаться крапкаться, шевелиться. Я же говорю, 3 дня полежу, все, к ребятам. Затянулось, в принципе. Уже в Киевском госпитале, прежде расписаться, это уже обговаривалось, говорилось. Я не хотел бы, потому что я, первое, зачем оно тебе надо? Случилось со мной. Ты молодая, тебе надо полноценная жизнь. Не сломалась, скажем. Все-таки, я не знаю, не бросила по сегодняшний день. Живем в благодати, любви и радуемся каждому дню. Я очень рад, что так случилось в плане росписи. На щастя, Руслан не взяв до уваги прогнози лікарів. За підтримки близьких та волонтерів для нього почалась тривала реабілітація. За рік він показав всім, які дива створює десантна впертість і жага до життя. Руслан зміг стати на ноги. Втім, боротьба за можливість вести повноцінне життя для нього триває. Нову надію дають київські лікарі. От тільки коштує це занадто дорого. Місяць – близько 80 тисяч гривень. А провести в лікарні треба щонайменше півроку. Ми теж закликаємо всіх небайдужих допомогти Руслану Яришу. Реквізити його картки на екрані.